На дворі холодно і вітряно, а він впевнено продовжує пропонувати перехожим свої браслетики. Це Олексій Кашніков. Він юний волонтер, який допомагає збирати кошти на Mavic для ЗСУ. Олексій наразі щонеділі виходить на бульвар Бобринського і продає свої патріотичні браслетики. Плете їх разом з мамою. Твердить, це зовсім не важко, особливо коли розумієш, що це дуже потрібно нашим захисникам. Чому я почав це робити? Тому що почалася війна і треба допомагати військовим. Збори тривали повільно, так? Так, збори тривали повільно, а я бачив раніше, як плетуть браслети. І вирішив сказати мамі, давай плести браслети, збирати для військових. Вона погодилась. Довго вчилась? Не довго, пару хвилин. Найбільше ми зробили, у нас попросили зробити браслети, щоб відправити для військових їх. Ми зробили 30 браслетів. А далі? Я один браслет десь роблю за 15-20 хвилин. Обирайте. Беріть браслет. Візьміть, що вам виберіть. Найбільше ми зібрали грошей десь 3200 гривень. Це саме на браслетиках? Так. Майже кожну неділю я виходжу. Від 10 годин ранку. І скільки витримаєш, так? Так, скільки витримаю. Бо і холодно тобі буває, так? Так. А ти все одно стоїш, так? Так. Все одно стою, навіть коли був сніг іще, я стояв, у мене ноги відморозились всі, але я стояв. Олексій разом із мамою Галиною вирішили допомагати збирати кошти благодійному фонду «Будуємо разом». Вже, так би мовити, співпрацюють, бо хлопчина і раніше донатив для наших захисників. Перший раз я підтримав так. Я отримав гроші в своєму конкурсі і премію отримав. І відправив на благодійний фонд. І віддав військовим. Так. Угу. А далі? Далі я, коли отримував гроші, всі віддавав військовим. Поки стояли, Олексій теж вже почав замерзати, тож вирішив жвавіше підбігати до смілян та закликати їх до свого столика. Військовим він роздавав обереги. Звичайно, каже, ігнор перехожих трохи йому неприємний. Але це його зовсім не зупиняє, бо мета збору дуже важлива. Тож із захватом всім, хто відгукнувся, пропонував свої поробки. У мене тут є підставка для чаю, для кружок, браслети. Ловить сніг. Ловці сніг. А по чому браслети і підставки по чашечку? Підставки під чашечку від 30, браслети від 20, а оце від... Це 20 гривень. Да, від 20 теж. Цього разу свої роботи Олексію віддали ще й знайомі дівчатка. Вони теж хочуть, щоб зроблене їх руками приносило донати на закупівлю дрона. Оксана Самборська, засновник благодійного фонду «Будуємо разом», щиро зізнається, радіють будь-якій підтримці від звичайних українців. Прийшла і вона підтримати Олексія, бо це наймолодший волонтер, який постійно допомагає. Ми новоутворений благодійний фонд, ми працюємо не дуже давно, у нас немає так благодійних там меценатів, великих спонсорів. І ми ці військові частини вже збирали на дрон, ми збирали півроку, на жаль, збори йдуть повільно. Але дрони – це розхідний матеріал, який потрібно постійно. Також ми відкрили новий збір, до нас приєдналися юні волонтери, які плетуть, допомагають. І ми також на сторінки фонду відкрили аукціон, де викладаємо лоти. Сьогодні ми будемо розігрувати ті лоти, які вже визначилися з переможцями, а в середу доєднаються до нас іще лоти довгоочікувані, тому що це військові атрибути, які розмальовуються нашими художниками смілянськими, талановитими. І будемо також далі продовжувати брати активну участь в зборі, щоб нарешті закінчився наш збір. Шкода, що не всі розуміють, що зараз такий час, що потрібно підтримувати наших військових, тому що ми в тилу і нас оберігають наші хлопці.
хочеться допомагати їм. Розуміємо, що це краплинка в морі, що ми робимо, але ми відчуваємо, що ми приближаємо нашу перемогу, тому що дрони – це очі наших військових. Без дронів піхота їм складно йти в наступ. І дрони – це першочергово, що потрібно, щоб були у наших військових. Приїхала потиснути руку та обійняти Олексія особисто і дружина військового, якому наразі благодійний фонд «Будуємо разом» відкрив збір на дрон. Жінка дякує кожному, хто долучається. Військові там дуже цінують нашу підтримку. І це їх морально підтримує дуже сильно, духовно і морально. Кожного разу, коли я скидаю чоловіку якісь повідомлення, то він радіє, присилає мені сердечка. А побратими його? Ну, чесно скажу, з побратимами не спілкуюся, тільки з чоловіком. Ні, ну а він як каже? Він, ну, звичайно, коли ми передаємо йому їм якусь допомогу, то всі задоволені. І ось буквально декілька місяців тому передавали їм пиріжки, дякую моїм колегам, які допомогли мені їм напекти. То сказав чоловік, вони просто їх ковтнули. На радостях, що це домашня їжа, що це смачно і домашнє тепло. Майже кожен, хто купував Олексія його браслетики або інші поробки, клав у скриньку більшу суму. Це похвально, коли люди розуміють, що перемога потрібна нам усім. Тож і боротися за неї потрібно спільними зусиллями. За цей тиждень Олексію вдалося назбирати 2600 гривень. На банці у волонтерів вже майже 75 тисяч, а потрібно 100 на закупівлю Мавіка для ЗСУ. Тож долучитися можуть всі охочі. Номер картки в Монобанку. 53-75-41-12-12-46-98-81. А Олексій принагідно запрошує всіх на концерт, адже до всього він ще й гарно співає. 2 березня концерт благодійний у міському будинку культури. Я там теж буду виступати. Приходьте, підтримуйте.